А щоб ніхто не страждав через громадський транспорт у період пандемії, в Запоріжжі повертається його дезінфекція. На комунальному підприємстві «Запоріжжяелектротранс» знову почали обробляти рухомий склад. У зв'язку із посиленням карантину на комунальному підприємстві «Запоріжжяелектротранс», окрім щоденної санітарної обробки рухомого складу, відновили його дезінфекцію. Відтепер знову всі трамваї, автобуси і тролейбуси обробляють спеціальним сертифікованим дезінфікуючим розчином двічі на добу. Дезінфекція у нас проводиться два рази в день. Тобто ночі, коли проводиться осмотр, технічне обслуговування всього подвіжного составу, потім проходить мойка і по окончании этих мероприятий проводится дезинфекция. После отработки первой смены машины, которые заходят на дневной технический осмотр, заходят в парки и в депо. И тогда проводится повторно дезинфекция. Крім того, на підприємстві є транспорт, який працює протягом всього дня. Його обробляє вже клінінгова компанія під час зупинок на обідні перерви. Весь інший – у тролейбусному парку. Поручні витираємо, подоконнички, все, що касається рука чоловіка, все протирається, все дезінфіцирується. Хлорируючі средства, воно безпечне для чоловіка, але вбиває інфекцію. Щодня на маршрути в Запоріжжі виходить 90 муніципальних автобусів, до 60 трамваїв і близько 45 тролейбусів. Всі вони мають бути обеззаражені, втім ви також не забувайте про правила карантину у громадському транспорті.